Друзі, привіт! Сьогодні 11 травня, гості вже зібралися, ми чекаємо наших наречених. І поки ми не маємо чим зайнятися, тому візьмемо інтерв'ю у наших дорогих гостей. Друзі, привіт! До вас перше запитання. Чому ми сьогодні тут? Тому що весілля. Святкуємо одруження. Ми зібралися святкувати весілля. Святкуємо. Ви в нашого кращого друга і в нашої хорошої подруги сьогодні на весіллі. Прийшли привітати наших молодих і погуляти. Скажіть, будь ласка, коли ви познайомились з нашими молодятами? Сьогодні, 2 години назад. Точно? Точно. Це серйозно? 2 години тому. Серйозно? Да. Ні, ну чесно. Да. Зранку. Сьогодні зранку. Так. Сьогодні вранці. Ну, серйозно. Серйозно? Да. 15 хвилин тому. Ні, ну серйозно. Направду, 15 хвилин назад. Вчора. Які емоції ви переживали, коли наречені запросили саме вас на весілля? Печаль. Відчай. Ну просто немає емоцій. Ейфорію. А я й не знав. Ужас. Більший ужас. Що ви сьогодні подаруєте нашим нареченим? Візитка про запрошення на роботу. Пиво. Багато? Дуже. Носки. Чорні? Чорні. 25 гривень, напевно. Копілку. Тік-так. Труси. Нічого. Опишіть, будь ласка, нашого красунчика нареченого. Що його описувати? Артист? Ой, такий красавчик, мій любимий. Добрий, великолепний інопланетянин. Веселий, непонятний, мутний, великі уші, коричневі, рост 1,20 м, 1,30 м. Похожий на мавпу. Хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі, на вашу думку? Я, сестра Юля. Старша дружка, батьки. Друзі жениха. Я думаю, що Женя мій. Він може? Так. Да. Алюхін Андрій, я підтверджую. Стасюк Андрій Петрович. Він сказав. Як молодята збираються назвати свого первенця? Дікая Роза. Ракел. Хусей Інасіо. Хасан. Ібрагім. Дона Роза. Хуан Карліто. Джон Педро. Роза. Хуан Педро. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на медовий місяць? Село Кашівка. Дольськ. Там класно? Да. Колодяжно. Там класно? Да. Чому? Там музей Лесі Українки. Коваль. А чому, чому? Бо наше місто. Під яку пісню наречені збираються танцювати свій перший танець? Кружить голову да упаду, голову да да упаду, I love rock and roll. Опа, гангман стайл. 7:40. Между нами тает лед, между нами тает лед, тра-та-та-та, ти єш мед. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Полегшення. Фух. Радість. Радість. Нарешті. Щастя безмежне. Облегшення. Піздець. Повний. Піздець. Скажіть, будь ласка, коли ви перший раз поцілувалися з хлопцем? В школі. Який клас? Клас 10, мабуть. Але тобі сподобалось, чи тебе хтось заставив? Не сподобалось, більше не пробував. Було погано. Все. 8 років назад. Тобі сподобалось, чи хтось заставив? Сподобалося, заставили. Але йти до зараз? Да. І сьогодні? Да, і сьогодні. Але це трошки непогано. Да, непогано. В тебе як? 20 років назад мене заставили. Тебе реально заставили? Да, мене заставили. І тобі не сподобалось? Мені сподобалось. В 9 класі. Тебе хтось заставив? Да. Але сподобалось? Ні. До зараз також? Ні, ні. В садіку. Серйозно, в садочку? Вихователька заставила. А зараз, скажіть, будь ласка, саме оригінальне та цікаве привітання для наших наречених. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим і відносимось до життя тільки з гумором. І на рахунок 3 кричимо їм гірко. 1, 2, 3. Гірко, гірко, гірко.